У 2022 році в Одесі планується реалізувати низку масштабних проєктів із залученням коштів програми президента України «Велике будівництво», надзвичайної кредитної програми відновлення України, а також резервного фонду держбюджету та коштів Державного фонду регіонального розвитку. Усі проєкти спрямовані на покращення суспільного простору та формують комфортне середовище як для мешканців, так і для гостей нашого міста. Це об'єкти соціального інфраструктурного значення та інженерного захисту, які служитимуть одеситам багато років. Серед найбільших – реконструкція Івановського шляхопроводу, облаштування урбан-парку, будівництво муніципального паласу спорту, поєднання Хаджибеївського лиману з Чорним морем за допомогою Румунського каналу. Це дозволить знизити критичний рівень води в Хаджибеївському лимані та убезпечить від затоплення цілий мікрорайон. Я порушував це питання протягом 7 років. І нарешті сьогодні ми як ніколи близько до його реалізації. Загальна вартість проєктів – 660 мільйонів гривень. Хотілося б сказати декілька слів про самі об'єкти. Івановський шляхопровід. Проєктним рішенням передбачено, ви бачите у нас на відеоряд, щоб ви побачили, що планується і в якому стані вони сьогодні. Передбачається розширення шляхопроводу до 6 смуг руху, влаштування дворівньової розв'язки на перетині з вулицею Святослава Рихтера, де 4 смуги руху, а також влаштування підходів до мосту. Складність робіт полягає у проходженні під шляхопроводом діючої залізничої гілки та необхідності перенесення інженерних мереж, які знаходяться в межах реконструкції. Проєктно-кошторисна документація готова, проводяться тендерні процедури. Якщо все буде йти за графіком, ми плануємо розпочати активні роботи з реконструкції Івановського шляхопроводу вже у травні поточного року. Та сума, яка планується, по предварительним даним, це 1,7 мільярдів гривень. Щодо урбан-парку, це буде великий сучасний парк зі скейт-дромом, з майданчиками та ігрових видів спорту, паркуру та інших сучасних видів спорту. Урбан-парк розміститься на приморських силах Ланжерона, безпосередній близькості до траси здоров'я, де активно відпочивають і займаються спортом одесити. Далі. Палац спорту у Малиновському районі. Для якісної підготовки наших спортсменів до змагань потрібна хороша база. Палац спорту містить в собі зал для проведення змагань та тренувань з баскетболу, волейболу, гандболу, міні-футболу, тренажерний та зал для боротьби. Будівля буде пристосована для проведення спортивних змагань, у тому числі міжнародного рівня, а також концертів, виставок, конференцій та інших заходів. Площа споруди понад 9,5 тисяч квадратних метрів. Ми також плануємо збудувати за кошти державного бюджету льодову арену в Лузанівці. Відповідно до предпроєктних пропозицій, будівля буде двохповерховою і зміститься на пустирі в межах вулиць Академіка Векслера, Лузанівської та Миколаївської дороги. Тут будуть проходити не лише тренування, а й змагання з хокею шайбою та фігурного катання. Трибуни розраховані на 450 місць. Крім того, у Суворівському районі має бути побудована дитяча спортивна школа із залами для боротьби та багатофункціональним залом для ігрових видів спорту. Місце розміщено, територія у мікрорайоні, обмеженому вулицями Академіка Сахарова, Академіка Заболотного, Семена Полія та Висоцького. А в сусідньому мікрорайоні поряд із побудованим у 2015 році дитячим садком номер 43 планується будівництво нової школи на 1000 місць. Ви пам'ятаєте, будівництво школи було розпочато у попередні роки, але через недобросовісного забудовника зупинилося на етапі котлован. Сьогодні ведуться процедури, які дозволять змінити забудовника та реалізувати намечені плани. За проєктом це 4-поверхова будівля загальною площею близько 17 тисяч квадратних метрів. Враховано потреби маломобільних груп населення. У рамках заходів з благоустрою території школи передбачено влаштування стадіону, тротуарів, проїздів та озеленення. Також ми запланували розширення НВК номер 4 на Адміральському проспекті. Школа переповнена. Вже кілька років учні навчаються у дві зміни. Мікрорайон продовжує розвиватись. Ми плануємо на місці непридатного до експлуатації одноповерхового господарського корпусу двохповерховий будинок молодшої школи для учнів перших-четвертих класів, три паралелі у кожному класі. Всього 12 класів початкової освіти, 208 місць.
Новий корпус буде з'єднаний переходом із основною будівлею школи. Крім того, планується реконструкція школи номер 39, розташована в перетині вулиць Успенської та Канатної. Будівля збудована у 1875 році і як освітня установа працювала з 1893 року. Несучі конструкції, елементи та деталі будівлі мають низку пошкоджень. Школа вже закрита, дітей переведено до школи номер 16. Ми плануємо капітальний ремонт у середині та зовні навчального корпусу з перепланування приміщень та облаштуванням додаткового пожежного виходу, а також капремонт двоповерхової прибудови спортивного залу. До маленьких одеситів планується будівництво дитячого садка по вулиці Пестеля, 4, на 110 місць. Проектом передбачено будівництво двоповерхової будівлі, загальна площа будівлі понад 3 тисячі квадратних метрів, а також благоустрій прилеглої території. Нагадаю, що недавно ми закрили чергу до дитячих садків Малиновського району. Незважаючи на те, що новий дошкільний заклад буде збудовано саме в цьому районі, не можуть скористуватися жителі прилеглих будинків Суворівського району, що дозволить і тут скоротити чергу у дитсадки. Також ми продовжуємо перетворення у сфері охорони здоров'я. Крім придбання нового медичного обладнання, проводиться величезна робота з модернізації будівель та приміщень. Практично в кожному муніципальному лікувально-профілактичному закладі проведені або проводяться ремонтні роботи. Ви все знаєте, що вже кілька років ми поетапно ремонтуємо головний корпус єврейської лікарні. Така тривалість процесу пов'язана з тим, що будівля є пам'яткою архітектури та потребує численних погоджень, а також з неможливістю її закриття для прийому пацієнтів. На лікарню припадає велике навантаження щодо екстреної медичної допомоги. Ми вже привели до належного вигляду відділення інтенсивної терапії та гінекології. Відкрили сучасне приймально-діагностичне відділення. Завершується ремонт відділень хірургії та травматології. На черзі операційний блок, який включає 7 операційних. Той вигляд, у якому вони перебувають сьогодні, не витримує жодної критики. На ремонт відділення та оснащення знадобиться близько 200 мільйонів гривень. Крім того, у взаємодії з Офісом Президента відбудеться реставрація пам'ятки архітектури Валіховського корпусу інфекційної лікарні. На це також потрібно до 200 мільйонів гривень. Сьогодні це діюче відділення на 180 місць, яке надає медичну допомогу пацієнтам із коронавірусною інфекцією. На даний момент завершується ремонт розташованого поруч двоповерхового будинку дитячого відділення лікарні. Після його відкриття пацієнти з COVID-19 будуть направлятися туди. Це буде вже п'яте відділення, відремонтоване з 2015 року. Реставрація Валіховського корпусу буде вестись на умовах співфінансування з державного бюджету, як, до речі, ремонт дитячої міської лікарні номер 3. Тут вже йдуть роботи з реконструкції будівель лікувального закладу. Прибудова додаткових приміщень дозволить модернізувати приймально-діагностичне відділення, відкрити сучасне травматологічний пункт та облаштувати 8 ізольованих боксів для хворих з невизначеним діагнозом. Ще одним важливим напрямком, який підтримується Києвом, президентом України, є реставрація пам'яток архітектури в історичній частині Одеси в комплексі з ремонтом тротуарного та дорожнього покриття вулиць. Я вважаю, що саме так вулиці мають робитися у комплексі – тротуари, фасади, освітлення тощо. Ми ведемо цю роботу вже з 2015 року. У наших найближчих планах ремонт ще понад 30 фасадів на вулицях Ришельєвській та Пушкінській. Робота буде виконуватися з підсвічуванням будівель, заміною та перенесенням повітряних мереж у підземну каналізацію. Також розробляються проекти щодо додаткового озеленення центральних вулиць. Шановні депутати, за більшістю з представлених проєктів державно-муніципального партнерства, і це дуже приємно, що в нас є партнерство між державою, нашим муніципалітетом, за кошти міського бюджету підготовлено або перебуває на стадії розробки проєктно-кошторисна документація, проводяться тендерні процедури. З державного бюджету Одеси вже внесення субвенцію в розмірі 200 мільйонів гривень. Крім того, у державному бюджеті передбачено 9 мільярдів гривень на інфраструктурні проєкти та розвиток об'єктів соціально-культурної сфери. Частина цих коштів буде направлена до Одеси. Я прошу Світлану Миколаївну або Михайло Ліч, ми фактично кожного тижня знаходимося у Києві, де відпрацьовуємо ці проєкти. Це непроста робота,
але вона триває. Ми зробили, я думаю, що по всім об'єктам, які я тільки що назвав, проєктно-сметну кошторисну документацію, відпрацьовуємо проєкти. І на попередніх перемовинах співфінансування, якого ви питали, десь 80% на 20%, так? В таких перемовинах, то є співфінансування 80%, це буде державний бюджет, і 20% нам пропонують софінансувати із міського бюджету. Я вдячний вам за те, що почули. Чому я закцентував на цьому сьогодні увагу вашу? Тому що таких масштабних робіт в Одесі не було 30 років. Я маю роки незалежності нашої держави. Тому дуже важливо сьогодні координація, дуже важливо сьогодні об'єднатися для вирішення цих питань і надати шанс одеситам, Одесі, виглядати так, як вона повинна виглядати.